Quando l'artista inizia a creare un'immagine, vediamo... Коли художник починає створювати картину, ми бачимо тільки перші мазки на чистому полотні. Поряд мастихін, пензлики, масляні фарби, ганчірки тощо. Ми бачимо безлад, хаос і не розуміємо, що буде зображено на картині в результаті. А художник бачить спочатку у власній уяві результат. І тому він знає, що означають його перші мазки, а всі речі навколо нього – це не примітивний безлад, а творчий. Так само і в садівництві. Коли ми власними руками створюємо сад, він може не мати естетичного вигляду на початку створення або під час переробок. Потребен авере un aspetto estetico all'inizio della creazione o durante le modifiche. Всім привіт, друзі! Мене звуть Лара, і ви на каналі Il Giardino con le mie mani для natura nei viaggi, тобто сад моїми руками, природа у подорожах. І сьогодні я розповім, які роботи я розпочала у цьому місяці, тобто у вересні 2024 року, і чому мій сад наразі виглядає не дуже естетично. У вересні я розпочала багато змін в саду. Ось, наприклад, саджанці кулеподібної туї Golden Globe, який я посадила методом живцювання в кінці цієї зими. Вони зростали у горщиках у притіненому місці саду. 16 живців вкоренилися, коренева система розрослася, і я вже посадила ці маленькі туї у відкритий ґрунт на постійні місця. А також декілька місяців тому я посіяла у відкритий ґрунт насіння цинерарії приморської. Виросло 15 саджанців, і я також висаджую їх на постійні місця. А також ви бачите два види бухироплідника калинолистого. Під бухироплідниками можна знайти багато сіянців, які виростають завдяки самосіву. Тому я викопую такі саджанці та висаджую в саду, там, де, на мій погляд, вони будуть гарно виглядати та добре себе почувати, тобто на сонячних місцях. А ось і один із таких саджанців, які я посадила на постійне місце. А ось і один із живців туї Golden Globe. Як ви бачите, вже з'явилися перші молоденькі прирости. Багато цих саджанців, про які я розповідаю, я висаджую для створення низького бордюру, який буде складатися з різноманітних рослин з різними кольорами та відтінками. Цей бордюр розташований вздовж багатьох клумб, на яких зростають більш високі рослини. Окрім туї Golden Globe та цинерарії, також посаджені кипарисовики, гаура, гібіскуси низькорослі, барбариси, нандіна доместіка, бересклет, фестука, глаука. Але
Як я вже казала на початку відео, поки що це творчий безлад. І ніби перші мазки на майбутній картині. Тому що деякі рослини вже досить великі, а інші малесенькі, які я висаджую на відстані приблизно 50 сантиметрів, щоб рослини мали достатньо місця для розростання в ширину. А ось і саджанець барбарису Тунберга, який я випадково помітила на території нашого саду та посадила його на ось це місце. Яким чином він виріс, я не знаю. Можливо, із насіння. Щоб всі ці рослини виросли та утворили приблизно однакової висоти низький бордюр, приблизно 40 см, потрібно декілька років, тому що одні рослини виростають швидко, а інші – повільно. До того ж, за допомогою обрізки я буду стримувати ріст деяких рослин, щоб бордюр мав приблизно однакову висоту. А ось тут я посадила декілька саджанців похироплідника калинолистого, з якого також буду створювати суцільний невисокий бордюр. І для остаточного результату також потрібні роки. А вздовж цієї доріжки я також повністю змінила рослини і посадила саджанці туї Golden Globe, які чередуються із лагестроемією ґрунтопокривною та гібіскусами сірійськими, які я, до речі, також виростила з насіння. А ось тут зростає горизонтальний ялівець, який з часом закриє всю цю площу. А ось історія однієї рослини, яку я помітила в кінці минулої осені. Це був малесенький сіянець висотою 8-10 см з цікавими двома листочками, який зростав у цій частині саду. Я посадила цю рослинку на постійне місце, навіть не знаючи, що саме саджаю. Зараз це вже досить великий чагарник. І наскільки я розумію, це інжир. І, можливо, через декілька років буде перший врожай.
А ось і саджанець клену японського, який виріс під дорослим кленом внаслідок самосіву. На каналі є відео, де я показую, як саджаю його у горщик. Але коренева система сильно розрослася, і я вже посадила його на постійне місце у відкритий ґрунт. У 4 великих кашпо я також посадила сіянці гібіскусу сирійського, які виросли цього літа внаслідок минулого самосіву. І подібних змін в саду є ще багато, але поступово ви зможете все побачити в майбутніх відео. Друзі, якщо у вас виникають якісь конкретні питання щодо садівництва, ви також можете писати мені в особисті повідомлення у Facebook. А посилання на мою особисту сторінку ви знайдете у прикріпленому коментарі під цим відео. А я завершую сьогоднішнє відео і, як завжди, всім дякую за перегляд, коментарі, вподобайки та за вашу підписку. До зустрічі!